Торецьк – смертельне дихання війни. Місто відчуває вже 9-й рік поспіль. І всі ці роки, попри обстріли, що не вщухають там ані вдень, ані вночі, живуть люди. 16 тисяч. Далі репортаж мого колеги, воєнкора Ігоря Левенка із цього прифронтового міста. Настільки потужні вибухи і лунає така канонада, що тут, у місті Торецьку, за кілька кілометрів від самої лінії фронту, здригається земля і дрижать вікна. Місто, яке вже 9-й рік відчуває смертельне дихання війни. Тут майже на кожній споруді її страшні відмітини. Фронтовий Торецьк. На тому крилі нам вікна уставили, поли зробили, поштукатурили, але не закінчили. А чому? Тому що почалась війна. Сюди прилітає усе. Російські окупанти руйнують інфраструктуру і не дають жити українцям на своїй шахтарській землі. В місті й досі перебувають близько 16 тисяч мирних жителів. На межі з фронтом і без питної води. Сливайте на бочку на пелікан, да, потім їдьте на заправку. Зараз ми їдемо зі співробітниками ДСНС. Вони везуть воду. Річ у тім, що у місті Торецьк питної води вже немає близько року. Тож обстріли, не обстріли, а рятувальники мінімум за день роблять 3 виїзди. А це 25 тонн води, яку вони розвозять людям. Вода є в місті, як бачите. Приїхали до скважини, де рятувальники набирають воду. На таке місто, як Торецьк, в якому й досі проживає до 16 тисяч людей, таких джерел води тут небагато, але окупанти по ним також гатять, аби зробити життя у місті неможливим. І перший раз. А от, ну, метрів 100 від нас, от сюди в посадку, от там осколки валяються, от такі от. Да, тут от неділю назад опасно було вообще. Ми от прятались в будку от цю. Я запасаюсь, беру на 2 місяці. Набираю води. І дома страшно, і на вулиці страшно. Щоденно працюємо. Це ще більш-менш нема навантаження. А так через день, через добу, то пожежі, то ще щось. Влітку вивозили поранених, місто Нью-Йорк, попали під обстріл. Я і мій заступник попали під плотний обстріл. Єлі уїхали, скажімо так. Рятувати не тільки від спраги, а й вивозити людей із лінії вогню. Попри смертельну небезпеку, надзвичайники жодній людині не відмовили в евакуації. Часто немічних людей доводиться буквально виносити на руках. Не бойтесь. А ми біжимо, не бойтесь. Та хто знає, може, й там будуть стріляти. Ну, хто знає? А ми вже замерзли тут. Вода в хаті замерзає. Людмила Іванівна 2 роки не виходила зі своєї квартири через хворобу, але війна змусила цю літню жінку покинути свою оселю. 83-річну бабусю дочка забрала в інший район міста. Там теж буває гучно. Та бодай в оселі є тепло. Спасибо вам большое. Побольше б таких пасажирів, щоб виїхали взагалі відсюди, то б взагалі було. Ціни по мені було. Ой. Дай Бог вам здоров'я, мальчики. Здоров'ячка всім. Спасибо большое. Міра, добра і ангела-хранителя вам. І вам. Ой. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».